один з найкращих по Україні. За 6 місяців, якщо я не помиляюсь, було десь 72-73%. Є зрозуміло, що автомобілі, скутера, які були угнані, які не знайдені, але більшість з них так. По тілесних, тяжких тілесних пошкоджень у нас є 7, в минулому році було 12, також спадки. Ну, але крім позитиву, є зрозуміло ще й негативні тенденції. У нас зросла кількість грабежів. В цьому році є їх 80 проти 56 в минулому році, 42% ріст. Але, не дивлячись на те, показник розкриття у нас досить непоганий, у нас більша кількість, більша половина грабежів розкрита. Було в цьому році затримано декілька груп, які займалися пограбуваннями. Це в основному мобільні телефони,